Тоша, то моя вода. То мені пити воду звідти ще. Не плюй туди. Не плюй, я сказала. Якому сказала не плювати в мою воду? Ні, то я що, не до тебе звертаюсь, чи що? Ти що на дурачка косиш? То моя вода? Ти що, погано чуєш? Щось з вушками? Це моя камера. Моя камера, не чіпай мою камеру. Хто насрав мені на стіл? Сирун? Ай-яй-яй. Не приховаєш? Не приховаєш те, що ти не робив? Хто то не робив? Хто то не робив? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, як тобі не соромно, га? Як тобі не соромно? Воду мені наплював. На столі у мене накакуняв. І що тепер ти мені скажеш? Що ти гарний хлопчик? Мій любий, да? Отаке ти мені скажеш щас, чи що? А лапки тепленькі. От якби ти ще не какуняв. Так би було класно. То моя колонка. Навіть і не заглядай туди. Ти став в своїй какуні. А ти чо косолапий? Що з лапами? Наплював мені в воду. Тепер мені пити, да? Ладно, купайся, дозволяю. Купайся, купайся. Можна. Не втони тільки, не втопись тільки. Бо там глибоко. Ага.